Далі закордонні новини. Чергова ракета, запущена КНДР у ніч проти 14 травня, упала неподалік кордонів Росії. Про це йдеться в заяві Білого Дому, оприлюдненій на офіційному сайті. В адміністрації зазначили, Дональд Трамп не може уявити, що Москві задоволені подібним інцидентом, адже ракета впала всього за 90 кілометрів від Владивостока. У зв'язку з черговою провокацією Північної Кореї США закликали світову спільноту застосувати нові жорсткіші санкції проти Пхеньяна. Про це, зокрема, заявила американський посол в ООН Нікі Гейлі. Вона зазначила, що запуск ракети відбувся на тлі параноїдального стану очільника КНДР Кім Чен Іна після недавніх виборів у Південній Кореї.